Відсьогодні Польща зупиняє транзит української агропродукції. Це після майже 5 місяців страйків на польсько-українському кордоні, після блокування українських фур із необхідними товарами для Збройних сил України та псуванням зерна. Про те, що його країна не пропускатиме наші товари, тиждень тому заявив міністр розвитку та технологій Польщі Кшиштоф Гетьман. Наразі на територію Польщі заборонено експортувати український ріпак, кукурудзу, пшеницю та соняшник. Ми дуже просунулись в перемовинах з Україною про систему ліцензування, яку не змогли організувати наші попередники. Ми вже на етапі перемовин з українською стороною про чутливу продукцію. Я сподіваюся, що ці перемовини продовжаться цього тижня і спрямовані на завершення. При цьому пан Гетьман додав, у планах і ліцензування аграрного експорту з України нові обмеження планують запровадити для низки продуктів – цукру, яєць, м'яса птиці та фруктів, насамперед яблук. Але перемовини щодо цього питання, так як, власне, і розблокування кордону між нашими країнами відбулися вже на рівні двох прем'єрів – Дениса Шмигаля та Дональда Туска. 28 березня глави урядів зустрілися у Варшаві. Сьогодні я можу сказати, що ми точно маємо прогрес щодо зняття блокади, а головне – щодо вирішення всіх критичних питань, які призводять до таких блокад. Питання кордону необхідно вирішувати комплексно. Україна запропонувала для цього конкретні кроки. Однак, попри обнадійливі обіцянки, на перемовинах було не все так гладко. Заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак явно демонстрував небажання домовлятися. Чоловік стрибав на місці, вибігав із зали засідань, спав або голосно розмовляв телефоном на теми, які геть не стосувалися зустрічі. Це фактично призвело до зриву польсько-українських перемовин. І це при тому, що пан Міхал винним себе не вважає. Я вчився вести перемовини з дитинства. Відчуваю, хто якої мети хоче досягти. Українська сторона не хоче йти на жодні поступки. Тим часом українські економісти говорять, з одного боку, запроваджені Польщею обмеження на вітчизняних аграріїв вплинуть несуттєво. Нині вже налагоджено транзит через Румунію, однак може знизитися закупівельна ціна на агропродукцію. Підвищаться ризики, які пов'язані з логістикою цієї продукції до користувачів, до споживачів. І тому цю долю підвищення ризику зернотрейдери закладуть в свою надбавку. То закупівельні ціни в цьому сезоні на агропродукцію, на зернові та інше, можуть бути значно нижчими, ніж були минулого року. Таким чином, у аграріїв буде велике питання, чи слід сіяти на наступний рік. Серйозні занепокоєння так само відсутні і в аграрії. Потоки польської продукції нині зводять до мінімуму, а українські товари везуть морем через зерновий коридор, який забезпечують українські збройні сили. Поляки своїм блокуванням насправді мало що виграють, додають фермери. Це політична акція напередодні польських виборів і не більше. Раз так Польща закрила ці кордони, ну закрила, то закрила. Ми бачимо, що це не, так сказати, не економічна така акція цих фермерів, тому що ціни на продукцію все рівно не повисяться в поляків. Це більше політична акція, яка проплачена російськими спецслужбами. Подібна поведінка поляків цілком зрозуміла, говорять політологи. Польща, яка потужно допомагала Україні останні 2 роки, зараз і сама потребує підтримки. І за даних обставин дбає перш за все про себе. Поляки дуже сильно переживають щодо своєї економіки, тому що сільськогосподарська продукція України, ну, скажімо так, може обвалити ринок. Найбільшою проблемою тут є не стільки навіть ось це блокування, а скільки формування ось певних дипломатичних відносин щодо того становлення і певної логістики вивозу сільськогосподарської продукції України. Насправді ми повинні будувати нові зв'язки, нові форми вивозу. Війна в Україні, власне, як і ситуація на кордоні з Польщею, вкотре продемонструвала українцям, якими насправді є сусіди, тим паче друзі. Тому цей історичний урок ми маємо засвоїти та зробити висновки на майбутнє. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.